Усім привіт! Далі розповідаємо історію нашого будівництва. Будуємо собі будинок самі, своїми руками. Колись тут було поле, а сьогодні стоїть наш будинок. Будуємо вже кілька років. Відео викладаю сюди з моменту покупки ділянки. Всю історію можна знайти в плейлисті на каналі. Кілька кадрів повернення в минуле. Як це було і через що ми пройшли. Було нелегко, ми не здавалися. І на сьогоднішній день ми на етапі внутрішніх робіт. В минулій серії ми показували, що нам приїхала кухня, як ми її збирали, робили огляд на неї і, звичайно, робили розпаковку посуду. Сьогодні серія нехай буде легкою, про все і відразу. Ну що ж, поїхали! Почали ми вже готувати сніданки, перші наші сніданки на нашій кухні. Зараз ці прості дії приносять нам максимального задоволення, тому що ми вже готуємо в чистоті, в порядку. Ще кухня не до кінця організована, ще багато органайзерів треба докупити, багато девайсів нам не вистачає. Тим більше на нову кухню я хочу повністю нові девайси купити. Усі старі предмети я перенесу на вуличну кухню, коли в нас буде вже зона патіо. А поки що на кухню в будинку я буду користуватися новим посудом. Ну і, звичайно, згодом докуплю собі все, що мені необхідне. І ось так на природі, на сонечко ми вирішили собі поїсти, так дуже любимо. Надзвичайно насолоду це приносить, особливо зранку, коли ще сонечко не припікає. Я так виходжу навіть в нічній сорочці. Там у нас нікого немає ще, тиша. Хоча вже по сусідству почали будинки будуватися, але там ще ніхто не проживає, тому ще можна собі так розслабитись і насолодитися приватом. Хоча і в майбутньому, коли будуть будуватися будинки, все рівно буде приватна зона, тому що дуже великі ділянки, будинки не стоять одне на одному, і вікна не виходять до тебе в двір, так що це без проблем. Тим більше я вже оприділилася з посадками, визначилася з деревами і буду ховати, наприклад, зону басейна чи зону патіо. Я хочу так огородити, щоб менше продивлялася ця зона, і я надіюся, що буде все добре. Але мені дуже подобається ця сторона, тому що це біля лісу, там така тиша, переважно там поля. Звичайно, приїжджають, придивляються на ці ділянки, але ми надіємося, що так скоро тут ніхто не побудується, ми ще побудемо в тиші такій. А коли ми хочемо так трішки повеселитися, ми йдемо на сусідню вулицю, де живуть наші друзі. Дві сім'ї, які переїхали теж з нами проживати в це село. Так що ми любимо зону привата, але коли нам вже стає сумно, ми йдемо до наших друзів і там собі весело проводимо час. Так що дуже радіємо, що ми маємо змогу ось так на природі проживати. Це не передати словами, це щастя, коли ти просинаєшся, чуєш спів пташок. Зранку вони одні, а серед ночі ось так дуже-дуже рано, коли тільки сонечко сходить, тоді появляються якісь нові пташки. Такі пташки, я ще таких спів не чула, колись треба записати, до речі, музику таку ранкову пташок. Ну дуже гарно співають, такі цікаві пташки, такі голоси. Ну прям переливи. Інколи здається, що це тільки в нас так пташки вміють співати. Такі вже мають голоси, ну такі вже поставлений вокал, що не передати словами, це ж треба так. Дивлюсь ці кадри і згадую наш двір. Ми в квартирі жили на першому поверсі, і наше вікно виходило в двір, де були такі мури, прямо такі бетонні споруди з цегли побудовані ще з часів СССР. І так до сих пір вони там стоять. І в мене весь час така думка, чого вони до сих пір там стоять, чому не благородити це подвір'я. І так якось це сумно було на це все дивитися. Навіть з дітьми я там не хотіла гуляти, ми завжди ходили в парк гуляти. І завжди мені не подобався цей двір. Він був такий сірий, сумний, якийсь навіть, особливо в осінню пору. Тому, дивлячись зараз на цю зелень, на всі мої посадки, які я посадила, хоча там ще роботи, ми ще так сильно не займаємось ландшафтним дизайном, так як займаємося зараз будинком. Але все рівно я щаслива, я вже бачу в цьому красу і вмію насолоджуватися прямо в цьому дні. Тому кілька таких ранкових радісних хвилин і енергії на цілий день. І сьогодні у відео покажу, як ми вже освоюємо свою кухню, як ми готуємо. Вже наша кухня пройшла бойове хрещення, вже ми її загрузили стравами. Зараз кухнею займається більше доця. Вона зранку до ночі на ній щось готує. Я вже навіть туди не лізу, тим більше в мене ще проблеми з рукою. А їй це доставляє неймовірну насолоду. Тому поки я хворію, кухня належить повністю Яні. А я тим часом буду займатися своїми проектами, які вже назбиралися, і буду працювати лівою рукою. Якось так. І так, почалася вже готовка, почалося активне використання кухні. Привели ми все в бойову готовність і давай готувати.
Хоча там ще багато роботи, ще багато я повинна доробити. Трішки пізніше все зроблю, а їсти треба вже. Так, ще треба нам докупити коврики для тіста, в шухлядки коврички покупляти, теж позастеляти. Ну, одним словом, у нас ще там багатенько роботи. Так що знову ми в такій ситуації, що ми і готуємо паралельно, і ще деякі моменти доробляємо. Ну, нічого страшного, йдемо як йдеться. Тут Яна навіть вареники вже зробила, так що робота з тістом активно триває. А тут ми надивилися турецьких серіалів з Яною і вирішили зробити пахлаву. Вірніше, Яна вирішила зробити, знайшла рецепт якийсь і почала робити пахлаву. Зараз поливає маслом. Подобаються нам такі страви, подобається нам азербайджанська кухня, грузинську кухню дуже любимо. Італійську кухню дуже любимо. Ну, ми багато кухонь любимо, але найбільше, напевно, українську. І тим не менш ми вирішили зробити щось новеньке. Дуже цікавий смак, щось нове таке для мене. Тільки Яна каже, що вона би ще рецепт допрацювала. Деякі інгредієнти додавала би більше, деякі менше, ну і так далі. Одним словом, нам дуже сподобалось. На другий день воно було просто неймовірне. Ми ще взяли в гості, всім дуже сильно сподобалося. Так, готували ми ще пампушки такі з чесничком і зеленню до борщику. Ми завжди борщик їмо ось так. Це дуже смачно і швидко робиться. І навіть в тому році ми заготовили квас. Яна цей квас робить 2-4 роки. Цього року взяла новий рецепт, що нам найбільше сподобався цей рецепт. Це є квас з бузини. Бузина росте в нас на полі, буквально виходиш з воріт, є дерево, величезне дерево, шикарне дерево, підходиш, зриваєш і маєш квас. Дуже простий рецепт, просто цвіт бузини, ні в якому разі його не мити, тільки від мошок обтрусити. Лимон, вода і вуаля. Настояти кілька днів, пізніше по баклажкам і дуже смачний квас. Так що все, що в нас під носом росте, ми все використовуємо. І так, квас настоявся, пройшло 5 днів. Ми тільки що попробували і просто обалділи. Воно таке газоване. І так, чесно, якось по шарам б'є навіть. Мені здається, що воно з градусом. Ну, одним словом, в цій бузині, я так зрозуміла, є дріжджі. Ну, і воно якби з таким трішки градусом. Ну, воно на квас дуже похоже. І зараз такий запах має квасний. Ну, дуже гарний смак. Єдине, що, мені здається, засолодкий ми зробили. Я люблю кислинку таку. Ось, а взагалі просто супер. Так що будемо споживати в теплу погоду, таку в жарку погоду. А ще його називають шампанським. Та Яна? Так, що це? Хтось написав такий самий рецепт, який зробила, але не квас, а шампанське. Ага. Це ми вже приготували баклажки, зараз будемо розливати. Воно буде... Він ще буде бродити, ще буде там собі якби цей. Ну ось в нас тут за воротами росте бузина, пішли нарвали і все, і огонь.
І добралися ми до полуниці. Наші друзі займаються полуницею, вони мають ціле поле її. Так що ми взяли ось цей ящик, треба зараз буде закрити на зиму варення, трішки заморозити і таким чином підготуватися до зимового періоду. Полуниці багато, прийшлось потратити цілий день. Крім готовки, Яна ще займається тортами, робить їх на замовлення. До неї звертаються люди, і вона ось так робить торти в себе на кухні. Тому моя кухня була не тільки для готовки, не тільки для мене, а й ще для неї. Дуже багато місця я їй віддала. Вся оця сторона повністю йде для неї, в неї багато інструменту, в неї багато техніки. Але в неї ще немає організації, ще треба докупити буде і коврички, і органайзери, і це все гарненько розташувати, розмістити. Ну це вона буде вже собі сама все робити. Я туди лізти не буду, стільки в неї деталі, в різні форми, там харчова фарба, я навіть не знаю, як то все називається далі. Ну так вона собі вирішила буде займатися, це її любима справа, вона просто обожнює, вона би зранку до ночі би щось випікала, щось би робила, і ми її в тому підтримуємо. Так що ми ще в неї вкладаємо все, що вона просить, ми її ще купляємо, але вже потихеньку в неї з'являються свої кошти. Ми дуже раді, що вона себе знайшла, це приносить їй задоволення, і вона далі планує там розвиватися. Так що Янина кімната опустіла, Яни там немає, вона тепер цілий день на кухні, і тут поселилися два окупанти. Ну а тепер пішли на вулицю, трішки покажу квіточок, підемо ще в гості до моїх подруг і трішки змінимо локацію. Треба у відео ще показати мої роботи в теплиці, посадка розсади і догляд. Йдемо зараз до моєї подружки Олі. Ось таку троянду вона мені показує. Каже, що це я їй подарила ту троянду. Але я пам'ятаю, що я дарила їй червону троянду, і раптом вона ось такого незвичайного кольору. Я дуже здивована, але приємно здивована. Ну, неймовірна краса. Дуже мені сподобалась ця троянда. Такими переливами, як амбрейда. Клас. Ой, ці лупляться. Дружок притворився мертвим. Так, з жінкою не поспориш, дружок. Це тобі жінка, ти краще мертвим притворись і все буде добре. Оля показує мені троянди. Ага, клас.
Так, супер. Так, а це є. Угу. Така. Це плетиста, по-моєму, так? Угу. Але я її поки кущиком тримаю. Угу. Все, в тебе тут всі квіти. І ще йдемо, глянемо на квіти нашої Іванки, теж сусідки. Живе вона через 2 будинки від Олі, тому побуваємо ще в неї. Ось яка краса, квіти в масі просто виглядають неймовірно. Я обожнюю квіти цілими куртинами такими. Як на мене, такий спосіб посадки виглядає ефектно. Просто я би трішки поміняла їх місцями. Все-таки на задній план краще йдуть високорослі рослини, ну і на передній план виносити низькорослі рослини. Тоді це дивиться гармонійно, як на мене. І такі в Іванки ще півонії, дуже красиві, теж дуже ефектні і приваблюють погляд. І так, повертаємось до мене, йдемо в тепличку, вириваю редиску, це вже трішки ранішнє відео. Редиска мені не дуже добре виходить, особливо навесні, напевно, я її запізно вже посадила, тому що вже стало тепло і вона мені пішла в стрілку. А ось на осінь мені прекрасна редиска виходить, ніби буряк. В теплиці була ще в мене пекінка, капуста китайська пакчой. Ми вже все з'їли. Я навіть не встигла зняти, тому що в мене вже була тоді травма руки, я вже нічого не хотіла знімати, взагалі мені було не до відео. Тому, на жаль, на відео капуста не попала. Ну, рано навесні вона в мене теж не дуже виходить, а ось восени вона просто шикарна. Ось такі салатики ми собі робили, це і капуста пакчой, і рукола. Одним словом, ранньою весною ми мали повно зелені, що не може не радувати. Далі були посадки в теплицю, садила помідори, садила вже перці, баклажани все висадила. Це відео теж давнішні. Вже помідори в мене величезні в теплиці, коли знімлю огляд. Ну а сьогодні зафіксую для історії. Люблю я городні справи, деколи відпочиваєш душою, і це допомагає трішки розрадитись, не читати новин і не переживати.
Так, в цьому році я ще раз посіяла цибулю на розсаду. В прошлому році в мене була шикарна цибуля, особливо цибуля Exhibition получилася, ялтинська була просто неймовірна цибуля. Ціле літо ми її їли. Цього року трішки більше саджаю, тому що ми сильно їмо цибулю, дуже багато нам її йде. Але ще в цьому сезоні я додавала асортименту, взяла ще Штутгартен-Різен, цибулю Red Baron, ялтинську, Exhibition. Exhibition взяла 2 виробника, щоб подивитися, що краще. Звичайно, Голландію взяла, тому що без неї ніяк. Цибуля Червоний дракон, ще таку брала. І ще якісь види брала і вже не пам'ятаю. Ну нічого страшного, потім буду робити екскурсію і все поступово показувати. Цибулю Exhibition я сильно не заглубляю, тільки присипаю корінці. Саджаю її таким чином, щоб вона була на поверхні, вона все рівно з часом вилізе сама. В минулому році я так робила і був прекрасний урожай. Єдине, що кілька днів ще наблюдаю за нею, поливаю, щоб десь корінці не вилізли на поверхню. І якщо вилазять, прикопую. Ну якось так я робила в попередньому році і була дуже задоволена результатом. Ось такий результат був. Це є сама улюблена наша цибуля. Смак цибулі надзвичайно солодкий. Ми брали одну цибулю, смажили картоплю, і ось так на 4 людей ми її ділили, і вона дуже легко йде. Вона не має того гіркого смаку, вона надзвичайно солодка. Одним словом, вона має високі смакові якості. Тому в цьому році ми її саджаємо більше. Так як в минулому році вона нам навіть не долежала до осені. Ми її всю з'їли. Хоча вона і не має великого терміну зберігання, до Нового року потрібно її з'їдати. А ось тут я згадала свій улюблений спосіб посадки. Саме так робила в минулому році, розмочувала водичкою, щоб не пошкодити кореневій системі. Трішки підрізала корінці підрізала десь 3/4 частину. І теж такий спосіб мені сподобався. А ось ялтинську цибулю саджають тільки в теплиці. Десь на просторах інтернету я почула таку інформацію, перевірену на собі. Ось такий урожай в мене був в минулому році, я була дуже задоволена. Ялтинська цибуля ціниться своїми лікувальними властивостями. Це ми ще знаємо з часів, коли ми нею торгували. Ми мали фруктовий і овочевий магазин, займалися трішки овочами. І коли ми приїжджали до Львова на ринок на Шовар, нам завжди про це говорили, що ця цибуля для чоловічої сили. Але мені не тільки для чоловічої, нам просто подобається ця цибуля. Теж додавала її до салату, тим самим додаючи яскравого акценту салату. І на столі він завжди виглядав ефектно. Ну, а я продовжую далі в тишині собі саджати. Буду прощатися. Побажаю всім берегти себе, берегти свої родини. Бажаю, щоб для всіх нас пошвидше закінчилась нікому не потрібна війна. Всім мирного неба над головою, побільше здоров'я, безмежного сонечка в кожному дні і неймовірного щастя. Ну і, звичайно, до нової зустрічі.